позбавлених доріг, катівень, де вмирала і росла, прийде до свого храму і житла, як той владика, що з Сибіру в Рим, скартований, вернувся, але святий. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я з вами, дорогі мої брати і сестри! Такі люди, як пан Дмитро, дає нам наснаги для боротьби. Друзі нас намагаються з вами налякати. Нам оголосили війну і намагаються бути в неї переможцями. Ви знаєте, ми з вами дивимося документальні стрічки про нашу десь трагічну, десь славетну історію. І ви знаєте, що надзвичайно болить у грудях? Те, що давно не було в нас, українців, великих гарних перемог. А я зараз, як ніколи, хочу цієї перемоги. Ні, я вимагаю цієї перемоги. Досить жити ярмій на колінах. Так хочеться підпостати, стати на повний зріст. Та не боюся цього беркута, так як і кожен з вас. Не залякаються цими кийками і законами. Закони діють, а на Майдані людей стає не менше. Невже вони думають, що ми не натерпілися цих їхніх безглуздих знущань над власним народом? Ви знаєте, вчора наші лідери дали час для того, щоб Янукович одумався. Я маю величезний сумнів, що ця людина не те, що одумається, а що вона взагалі думає. І я, друзі, неодноразово наводив приклад нашої історії, як наші козаки, славетні хлопці, мужні, знали, коли настає час міняти рала, яким вони обробляли землю, на мечі та списи, і ставати пліч-о-пліч з побратимами і захищати свою рідну землю. Я думаю, що, брати і сестри, настає і наш час стати на захист рідної землі, стати на захист кожного українця, стати на захист кожного із тих, хто тут стоїть. Я певний, що ми разом, та сила, яку вони недооцінюють. Вони нас називають купкою екстремістів. Вони не розуміють, що ця купка екстремістів, за їхніми словами, це багатомільйонна українська нація. Від Західної до Східної України, з півдня й до півночі. Вони стверджують, що за ними стоїть Донецька, Одеська, ще якісь області. Я сам з Одещини. І я за вами не стою. Перед нами виступали хлопці з Донецька, із Запоріжжя, з інших міст. Та хто за вами стоїть, крім Беркута, скажіть, будь ласка? Тому ви з такої істерики намагаєтеся заховатися за тими щитами. А я скажу відверто. Я надзвичайно горжуся нашою винахідливістю. Я надзвичайно горжуся тими хлопцями, які побачили, що Беркут пішов, немає можливості триматися, відступили, підійшли і замовили шкати. І каптять їх там. І хай вони там каптяться, вони на це заслужили. Хай дихають на повній легені. Якщо не хочуть дихати повітрям свободи, як ми з вами, то дихайте угарищем, то ваше повітря, чорне і свалисте, як в аду. А в нас чисте і морозне.